І про досягнення, що їх мало хто цінить. Звідки беруться безпритульні тварини і чому їх на вулицях Запоріжжя, незважаючи на програму стерилізації, не стає менше. Зоозахисники пояснили, десятки собак та котів просто виганяють господарі, а багато народжуються вже нічийними. Що потрібно, аби нарешті зупинити епідемію безпритульності тварин у місті, розповість Маргарита Безбородова у рубриці «Собі на користь». Запорізьких пухнастих безхатченків не так багато місць, де вони можуть знайти для себе прихисток. Недобудови, підвали будинків, де їм не дуже раді місцеві мешканці, заправки, ринки, а часто і великі підприємства. Часто тварини народжуються на самому заводі, або звичайно забігаються стаєю, прибиваються к людям, просять їди. Обычно на заводах запрещают кормить собак, но есть ситуации, когда они там родились, и они просят у нас помощи, и мы не можем им отказать в этом. Мы их кормим. На заводах часто существует угроза, или их отравят, или они попадут под транспорт, хімічні вещества на заводах. Дійсно, новини про отруєння собак у тому чи іншому районі міста для запоріжців стали страшною буденністю. Тому волонтери активно намагаються знайти дім всім чотирилапам, які знаходяться у зоні ризику. У нас два щенка, от навіть їм нету годика. І кошка прибилась теж дика, прийшла просити у нас допомоги. Ми її теж забрали на стерилізацію. Їй десь около года. От, ми теж хочемо знайти сім'ю, тому що вона дуже контактна, постійно підходить, цілує кожного. Просто ми переживаємо, що завод – це якби не зовсім місце для животних. Проте поки що зоозахисники не можуть продовжити працювати як завжди. Поступил звонок с одного предприятия, но мы не смогли взять собаку сбитую, потому что у нас нет средств, передержки заняты другими собаками. Вот. И ситуация критическая, и мы просим помощи у города, у людей, помочь с оплатой. Мы не справляемся, мы очень хотим продолжать эту работу, но на данный момент мы не можем принять тяжелых, потому что клиники надо оплачивать людям, которые берут их, кормят. Борг у ветеринарних клініках залишається непідйомним – понад 20 тисяч. Щотижня волонтери вимушені віддавати щонайменше 5 тисяч гривень за тимчасові притулки для пухнастих підопічних. Потрібна будь-яка допомога – фінансова, корм, люди, які готові прихистити у себе врятованих тварин. Допомогти запорізьким зоозахисникам відновити роботу можна за реквізитами та контактами, вказаними на екрані.